прем'єра. Я, мабуть, піду. У часи великої трагедії. Німецькі війська напали. Чого варте одне життя? Де Сергій? Ні. Бути ким завгодно. Я тебе люблю. Аби вижити. У мене до тебе три запитання. Хто ти такий? Що ти робиш у квартирі Михайлова? І де Сергій? Сага про кохання. Хіба можна брехню виправдати любов'ю? І вибір. Чуже життя. Прости мені, Поліна. Життя чуже, а любов твоя. 9 травня. Найкраще кіно на каналі «Україна».